проїзд через берегову для габаритних автівок закритий вже протягом тривалого часу, а кілька тижнів тому вмонтували обмежувачі для автівок висотою понад 3,5 метри. На це з міського бюджету витратили 25 тисяч гривень. Такі обмежувачі були встановлені перед мостом з одного і з іншого боку. Зі сторони вулиці Мукачівської, а також зі сторони вулиці Шевченка. Як біля аварійного центрального мосту встановлені обмежувальні знаки для проїзду вантажівок, так і на в'їзді в місто, але це не зупиняє кермани чи фур. Є і такі, що попри заборонні знаки йдуть на пролом через дерев'яні обмежувачі. Їх зафіксували камери відеоспостереження у місті. Ми встановили відеоспостереження. Крім того, якщо є порушення правил, оператор телефонує в поліцію і віддає номер машини і так далі, і поліція ловить цих водіїв. Як відзначив заступник Берегівського міського голови, міська рада планує звернутися до поліції, аби там відзвітували про кількість зареєстрованих правопорушень. Ми, у свою чергу, теж хотіли почути від правоохоронців, чи зафіксували вони бодай одне порушення, але спроби не увінчалися успіхом. Встановлені обмежувачі водіїв фур не зупиняють, за інформацією від місцевих, вони продовжують їздити через старий аварійний міст. Чи зафіксували правоохоронці порушення правил дорожнього руху водіями великогабаритних автівок, нам почути не вдалося. У прес-службі пообіцяли надати цю інформацію згодом. Полегшити життя водіям-далекобійникам зможе багатостраждальна об'їзна навколо Берегова. В міській раді розраховують на те, що її будівництво все ж розпочнеться найближчим часом.